Кінотки чарівності до нашої студії, друзі, до нашої студії завітали гарненькі, красиві дівчата Олександра Філь та Тетяна Горбатко, і ми з ними будемо говорити про вас, про них. Як ви прокинулись? Здравствуйте. Я проснулась где-то в 5 утра, потому что я живу в Новомосковске. Ого! Матерь Божа. Я теж у 5 ранку прокинулся. Зато можна поспати в транспорті. Дуже добре, дуже зручно, можу сказати. Ні, я стою їхала. Ні, ну це неможливо просто. А взагалі, як рано прокидаєтесь чи ні? Ні, це мій мінус, я дуже люблю поспати. Ви теж? Я Соня і ще та, так що встати на ефір було просто дуже тяжело. Угу. Що ж, дівчатка, ближче саме до вас та ваших особистостей в творчості. Як давно займаєтесь моделінгом? Професіонально я займаюся где-то год. Угу. В январе мы начали и закончили в марте. Обучение было 3 месяца в школе моделей плюс сайз. Вот сейчас уже я там активничаю, где-то участвую в конкурсах, проектах. Угу. Александр, что до вас? Ну, я занимаюсь уже так, чтобы именно занимаюсь около 3 лет. Изначально я пошла в обычную школу моделей, то есть не плюс сайз. Вот, и начинала я наравне со всеми девочками 90-60-90, и мне кричали: худей, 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 или мы тебя не будем брать на показы. Вот, а потом как-то так получилось, что начали брать и на фотосессии, как сказали, хоть ты и не станешь подиумной моделью, но ты станешь фотомоделью, и начали брать на фотосессии, показы, и вот уже около 3 лет участвую везде, где зовут. И, как оказалось, это не так уж и сложно, как я думала, что из серии «Все любят 90-60-90», оказалось, что нет. На «Девушек плюс» тоже, оказывается, есть спрос. Так, дівчатка, а взагалі, чи пам'ятаєте ви ту мить, коли ви вирішили пов'язати своє життя саме з моделями, з моделінгом? Що це було? Що вас надихнуло в той момент? Це якась гарна жінка з обкладинки, або, не знаю, когось там зустріли на вулиці? Що це було? Ну, я увидела на телевидении, что есть модели плюс сайз. Меня так это очень сильно заинтересовало. И я начала сразу смотреть в интернете, мониторить все, что это такое. Вообще никогда такого я не знала об этом. Но это было где-то так 3 года назад. Вот я узнала, что есть модели плюс сайз, и они популярны в Европе, в Америке. У нас, конечно, скоро будет. В Європі, в Америці, як добре розвивається цей напрямок моделінгу у нас в нашому місті, в Дніпрі? В нашому Дніпрі поки дуже плохо це розвивається. Вот, школа моделей плюс сайз существує з 2014 року. Вот, і как бы показів особо мало для моделей плюс сайз. Обычно я там спрашивала з дизайнерами, общалась, що їм потрібні стандартні моделі. Вот. Стандартно. 90-60-90. Оце, я вважаю, що це неправильно. Ну, стандартно. Хто його вивів? 90-60-90. Це неправильно, я не знаю. У мене теж майже дано. Це маркетинговий ход. Ще який, так? Тобто саме з цього приводу ви вважаєте, що в нашому місці ще рано йому розвиватися на високому рівні? Я так не думаю, уже пора розвиватися. Саме про вашу таку модельну діяльність. Ви в основному це фотомоделі чи в показах ваш приймаєте участь? Я фотомодель, в показі ще ні разу не участвувала. Ну, там плани у мене зараз є наработки, я поки не можу об этом говорити. Потом увидите. Так, трішки... Потім це коли? Ще поки нічого не можу сказати. Трішки от до теми стандартів та ексклюзивів. Чим різниця, може, в своєму відношенні, може, в якомусь підході стандартний моделінг та плюс сайз? В чому різниця, що іменно? Може, в якомусь підході, може, чи взагалі немає ніяких різниць, просто відрізняється тим, які моделі представлені? Відрізняються параметри. І все. Тільки це. Тільки це, так. Да. Це елементарно і просто. Да. Чи не можете ви сказати, що моделі плюс сайз, вони більш добріші? Ні, я б не сказала. Є різні люди. Є обидчиві, є добрі. Всі різні люди. Просто я б не сказала, що добрі. Мені здається, що різниця все-таки є. Тому що... Почему любят модели 90-60-90? Потому что
проще наштамповать партию одежды под копирку просто, а модели плюс, у них у всех разные фигуры, нету такого стандарта, что вот каждая из нас там 150, 80, 150, нету такого, и соответственно какой-либо дизайнер или модельер, он не может сделать партию, потому что он не знает, каких форм к нему придут модели, а шить на каждую отдельно никто не станет, поэтому, конечно же, все любят 90, 60, 90. А модели плюс — это скорее редкость у нас, чем популярность. Ну, что касается одежды, я тоже согласна. А что касается внутреннего мира, то да. Олександра казала, що вам кричали, давайте вже худніть, займатися спортом. Чи зверталась до вас так? Як ви себе змогли, скажімо так, зламати в цьому і відійти від стандартів, які прив'язалися в нашому суспільстві? Ну, я поправляться начала еще в институте, потому в таком весе, как я сейчас, я уже довольно-таки долго, много лет. И, конечно, да, навязывали много комплексов мне, и мужчины особенно, вот. А потом, когда я уже узнала, что такие девушки популярны, модели плюс сайз, то потом уже все, пошло все наоборот. Теперь я это произношу как изюминку. Я вам навіть в якомусь... якийсь час заздрю. Ну, диви на мене. І 70 кілограм немає з моїм зростом. Взагалі-то можу сказати, що в які параметри б не були, це все одно складна робота. Тому що треба тримати себе в формі, бути завжди підтягнутими. Чи не слідкуєте ви за режимом дня, там, за харчуванням і так далі? Як в цьому плані у вас все відбувається? Чи ви їсте, що хочете? Прокинулся и в ночи. Ну так нужно же себя в форме держать, все правильно, днем и ночью. Как у всех бывают моменты расслабления, это бывает, или там картошку фри хочется, но это очень редко. Я, допустим, картошку фри ем там раз в 3 месяца. А вообще я, да, я когда захожу там в ресторан или дома, я только ем салаты, там с оливковым маслом, греческий, обычный, и там какое-то мясо заказываю или рыбу. Запеченную на гриле. Вот обычно я так питаюсь. Мне не нравятся салаты с майонезом, мне такое все не нравится. Я больше правильно питаюсь. Щодо режиму дня. Спортзал, басейн, бігова доріжка, пробіжки парком. Диван, ліжко. Диван, ліжко. У меня очень по-разному. Или я сильно активна, я много хожу там по 5 километров в день. Это очень часто такое бывает. Вот. А много люблю ходить. А вообще бывает целый день на диване. Дуже цікавий момент. А чого? Не хочеться вставати, не вставайте. Когда после командировки приезжаешь уставший, то пару дней надо вырежеться. Ну, я вчера только приехала и вот даже не выспалась. До речі, давайте поговоримо про ваші досягнення, ваші подорожі по Україні, чи вже їздили в якісь міста, щось представляли, щось робили. Як це відбувалося? Я ездила в Киев, рекламировала одежду для дизайнера Аллы Василевской, для интернет-магазина. Вот. Еще я прошла в американский проект, Smooth Lifestyle называется. Там тоже девушки плюс сайз нужны. Вот сейчас 28-го еду во второй тур в Турцию, в Кемер. Наконец-то я дождалась, я 2 года уже жду этого. Мы вас вітаємо. Можна було активною бути, і я, да, їду. Ура. Олександра, а що стосується вас? Ну, я к этому никогда не относилась так серьезно, как к профессии, поэтому никогда этим не занималась, и это для меня больше хобби, поэтому все мои достижения ограничивались в Днепропетровском, то есть показы, фотосессии, какие-то съемки, какие-то проекты, и все, что вообще связано с моделингом, у меня получалось только в Днепропетровске, просто потому что я это делаю не вот по принципу, я хочу этим заниматься, вот это смысл моей жизни. Нет, я просто, ой, фотосессия, почему бы не сходить? Просто потому, что мне это нравится, просто потому, что я получаю от этого удовольствие. Но... И новая аватарочка десь буде. Да, и новая аватарочка для соцсетей. Дуже цікавий момент. Якщо моделям стандартних параметрів треба завжди тримати себе в єдиних таких рамках, в єдиній формі, чи треба вам дотримуватись тих параметрів, там, які заявлені в ваших анкетах і так далі? Конечно, нужно придерживаться, и в принципе я не нарушаю сильно питание, потом у меня все стабильно. Тобто, якщо ви раптом скинули зайву вагу, вам треба їсти, їсти, їсти і знову набирати цю вагу? Да, да. На самом деле это звучит очень смешно, но вот
Мне, допустим, с этим проще, потому что у меня нет контрактов ни с какими агентствами, я сама хочу худею, сама хочу толстею, и я никого не спрашиваю, а если я заключаю контракт, то в этом случае, не дай бог, я потеряю хотя бы грамм. Меня могут за это и оштрафовать, могут и разорвать со мной контракт, и неустойку оплачивать. В общем, да, даже моделям плюс приходится держать себя в форме. Мне кажется, как бы это странно не звучало. Это навіть складніше, ніж скидувати вагу, дійсно. Да, то перенервничала, не покушала, и все. Ты уже без работы. А що найбільше, ось ви сказали, це для вас хобі. Для вас, я так розумію, це вже і робота, і хобі, і життя. Як ви відноситесь? Це хобі і зараз на стадії переходу в роботу. Ага, тобто ви будете займатися цим протягом всього життя? Ну, поки так. Да. Коли-небудь там може якась фантазія, що ти ще захочу чим-то займатися. Відкрити своє модельне? Не думала об этом. Який в модельному бізнесі, який такий, можна сказати, пік або Еверест кар'єри? Наприклад, там, у акторів це там, отримати Оскара, там, у співаків Греммі і так далі. Що в моделінгу? До чого прагнути? Ну, звісно, хотілося б популярно стати в нашому місті. І потім, може, в Європу поїхати поработати чи в Америку. Ну, для меня лично, когда ты попадаешь в топ-10 самых знаменитых моделей плюс, вот это достижение. А какие-то достижения у нас или в Европе, это так, этап, что-то вроде такого. Но, опять-таки, это не цель, это вот если вдруг произойдет, то тогда вау, круто, классно. Но так, чтобы именно к этому осознанно стремиться, такого нет. Нема. Да. От і все. Головне – отримати удовольствие. Правильно. Так, хотіла, щоб саме ви сьогодні побажали всім нашим глядачкам, які нас дивляться, якісь такі маленькі секрети позитивного життя і взагалі відразу побажали. Всім, хто прокидається не вранці разом з нами, а вночі, йдучи до холодильника. Ну, во-первых, мысли наши материальны, потому все идет с нашей головы, и нужно думать, во-первых, позитивно. Вот, нужно себя любить, ценить, вот, но при этом не забывайте работать над собой. Так, це дуже гарна порада, друзі. Слідкуйте за нею, тоді у вас все буде добре. Ось так. А я би хотіла, наверное, сказати, щоб люди ніколи не опускали руки, не здавались і завжди вірили в себе. А самое главное – это поддержка. Это то, чего в большинстве случаев людям не хватает. Вот как и мы, модели плюс, обязательно кто-то найдется и скажет, фу, ты что, ты должна похудеть, бегом в спортзал. А если я не хочу? И очень многие боятся сказать, я не хочу, я не буду, мне так нравится. И из-за этого очень многие девушки комплексуют, боятся, потому что нет рядом человека, который им скажет, я в тебя верю, ты красивая, ты умница, да, ты самая-самая лучшая. И вот эта поддержка и вера, это очень важно. И главное это найти людей, которые в тебя будут верить и никогда не сдаваться. Всегда находить позитив просто во всем, даже в любых мелочах. Идешь по улице, солнышко светит, и уже праздник, радость, несмотря на то, что на улице уже мороз. Все равно это поднимает настроение, нужно научиться замечать всякие мелочи и детали. Тогда позитив точно не будет никогда покидать. Так, дякую вам, дівчатка, і бажаю вам дійсно звершення тих планів, які ви собі поставили, і все-таки не зупинятися, і залишайтеся такими, які, тому що ви дійсно дуже гарні. Спасибо большое. Будьте собою. Це найголовніше, друзі. Нагадую, що сьогодні до нашої студії завітали дуже гарні дівчатка Олександра Філь та Тетяна Горбатко. Вони нам розказали, як любити себе в будь-якій формі, в якій ви не були. Ось так.